Зараз заслуженому художнику України Ярославу Омеляну майже 90 років. За його плечима серії естампів про Тернопіль, 50 проілюстрованих книг, 2 сотні екслібрисів, портретів, нарисів та акварелей. У 1969 році Ярослав Омелян вперше запропонував свої роботи на виставку, а за весь період творчості їх було сотні в Україні, Польщі, Болгарії, Сполучених Штатах Америки. Невеличку виставку естампів представили у краєзнавчому музеї з нагоди видання книжки-збірника про життя і творчість Ярослава Омеляна. Встановивши авторів його публікацій про нього, я з ними поспілкувався, отримав їхню згоду на використання. І після того вже, так мовити, огранив це все. І тоді ще разом з Мельничуком ми вивели цей творчий продукт на такий рівень, що його можна було критикувати. Це справді жива легенда, з якою ми маємо щастя поруч жити. Його дуже складна була молодість, тому що він був студентом Львівського вищого навчального закладу, навчався на художника і, приїхавши додому, якраз потрапив в МДБ-ську облаву, скажімо, прийшли МДБ-сти, тому що брат його був УПА, і забрали і його, і забрали батьків. І оця його молодість минула під суворим колючим знаком Сибіру. У книжці поєднано 3 стилі – науковий, публіцистичний та художній. Саме такий підхід зумів повноцінно показати усі грані творчого життя і нелегкої долі художника. Щоправда, Ярослав Омелян зізнається, це перша книжка, присвячена йому від першої і до останньої сторінки. В житті мені дуже мало дифірамби співали, а тут стільки про мене так багато говорять, і я просто себе якось незручно почуваю. Але раз так вийшло, то хочу подякувати тим людям, які зробили для мене таку велику приємність, бо це дійсно подарунок для мене. До речі, навіть у Сибірі він робив замальовки, має серії сибірських типажів від ув'язнених до місцевих жителів. Саме Ярослав Омелян започаткував екслібриси пам'яті, таким чином увіковічнивши у книжкових знаках усіх національних героїв. Єдиний художник, напевно, в Тернополі, який приходить в художній музей і каже, я маю виставку таку, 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 таку. Можу будь-коли, будь-який час заповнити ваші зали. І я про це пам'ятаю. Звичайно, книжка носить більше характер збірника. Можна назвати, що це альманах. Але вже тим вона цікава, що під одну палітурку попали нариси різних людей, різних професій, різного світогляду, які під різними кутами зору відгукнулися на вже історичну, можна сказати, постать Ярослава Максимовича Омеляна. Книжка «Ярослав Омелян. Погляд на життя крізь призму страждань і надій» буде не останньою, переконані її автори.